Підготовка військ – це складний процес, який має працювати цілодобово. На Чернігівщині тривають чергові тренування наших підрозділів територіальної оборони, які відпрацьовують питання тактики. Зокрема, було питання дій під час обкатки танками, після того кожен з них влучив у танк. Після того підрозділ, розгорнувшись на бойових машинах, формував позицію ворога. При цьому застосовувалося як охоплення, так і підтримка вогнем різних систем та калібрів. Зараз тривають подолання смуги перешкод, в ході якої кожен військовослужбовець відчує на собі справжню атмосферу бою. Це дуже важливо. Кожен з них подолає і багнюку, і дим, і відчує справжні підриви, вогонь зі стрілецької зброї. В ході відпрацювання цього кола питань має дійти до урбанізованої місцевості, де відпрацьовуються питання захоплення будинків. Та в подальшому втомлені, але не зламані, вони повертатимуться та долати смугу перешкод у зворотньому боці. Це праця дуже важка, але вона дуже потрібна нашим воїнам.